Вступна кампанія до одеських шкіл нового навчального року розпочнеться з 1 квітня. Про це у своєму фейсбуці повідомила директор міського департаменту освіти Олена Буйневич. Вона зауважила, що місця у школах у першу чергу отримують маленькі одесити, які мешкають на територіях, закріплених за конкретною школою. Такі вимоги згідно з чинними змінами до законодавства. У Суворівському та Київському районах через велику кількість дітей прогнозують дефіцит місць. Відповідно до закону, одесити матимуть у цих районах пріоритетне право на вступ перед жителями передмістя. Акцент на важливих моментах. Перш ніж прийти до школи, зателефонуйте туди. Ми повинні дотримуватися вимог безпеки. Документи можна подавати електронною поштою. Раджу переконатися, що після цього дзвінка документи дитини будуть отримані. Медогляди більшість батьків вже пройшла. Якщо ні, погодьтесь на зустріч із сімейними лікарями. Як і минулого року, збільшимо час на медичні документи, щоб уникнути скупчення в сімейних амбулаторіях та поліклініках. Особливу увагу батьків просять приділити ознайомленню з новими правилами прийому документів для учнів перших, п'ятих та десятих класів. Детальну інформацію про вступ можна знайти на сайті міського департаменту освіти. Для майбутніх першокласників та п'ятикласників вступ до шкіл відбуватиметься як у порядку надходження заяв на навчання, так і на першочергове зарахування. А десятикласників до профільних класів закладів освіти прийматимуть за кількістю поданих заяв на вільні місця або, залежно від школи, на основі конкурсного відбору.